Отак міг би виглядати автомобіль майбутнього. Швидкий, екстравагантний і завжди у центрі уваги. Принаймні, таким його собі уявляв Пол Бекон. Оскільки традиційні автівки здаються йому занадто нудними, британець створив власну модель. У дитинстві я завжди мріяв, що так виглядатиме авто, на якому я їздитиму 2013 року. Таким мало бути майбутнє. Нині воно настало, і я розчарований. Машини зовсім не такі. Тож я подумав, здійсню свою мрію про авто сам. Результат свого роду данина старим фільмам у жанрі наукової фантастики. «Космотрон» нагадує майбутнє, яким його собі уявляли у 50-х та 60-х роках минулого століття. Двигун видимий зовні, водій сидить під куполом з орхскла. Гадаю, у ранніх 50-х люди мали доволі оптимістичне уявлення про майбутнє. Космічні перегони між СРСР та США, приземлення на місяць надихали. Я намагався орієнтуватися на тодішнє уявлення про майбутнє, а не сьогоднішнє. Свій космотрон Пол Бекон створив у майстерні в саду в англійському Лестері. Зазвичай Тесля зварює тут з різного залізяча велосипеди, які згодом здає на прокат чи продає. Нині він саме працює над моделлю «Лоурайда». Мій перший зварювальний апарат я отримав від батька. Я швидко зрозумів, що з його допомогою велосипед можна легко перетворити на щось чудернацьке. На відміну від авто, на яке знадобилося 18 місяців, насолоджуватися здивованими реакціями перехожих можна вже за 12 годин. Космотрон завжди у центрі уваги. Пол охоче їздить на ньому в центр міста і розважає публіку. Де б він не зупинився, швидко збирається натовп зацікавлених. Це найдивовижніше, що я бачив. Наче прямо з фільму про Скубі-Ду у 70-х. Щоб створити таке, мабуть, знадобилося 5 тисяч годин. Я б на такому покатався. Чудова ідея. Ретро – це класно. І в ньому є щось сучасне. Супер. Сучасна у космотроні і техніка. Всередині ховається BMW Z3 98-го року випуску. 18 місяців знадобилося Полу Бекону, аби перетворити німецьке спортивне авто на британську фантазію. Я хотів усе начиння від BMW. Коробку, передач, підвізку. Техніку я взагалі не чіпав. Усе майже таке, як з конвеєра. Мені йшлося про яскравий дизайн. Основа ж бездоганна. А з решток спортивного автомобіля Пол Бекон збудував, як же інакше, велосипед. Серед решток була запаска. Її я використав як заднє колесо. На ньому написано, що їздити з ним можна лише не швидше 50 км на годину. Гадаю, воно витримає. Гальмувати треба ногами, але швидко велосипед все одно не розганяється. Страшенно непрактичний, але ж класний. Космотрон натомість абсолютно безпечний і має допуск для британських доріг. Тепер Пол Бекон шукає покупця. Придбати автомобіль майбутнього можна не дешевше, ніж за 35 тисяч євро.